Жити у темряві. Саме із цим щодня стикаються мешканці будинку на вулиці Івана Сірка, 16. Через бездіяльність ЖЕКу люди відмовились від послуг обслуговуючої компанії та створили власне ОСББ. Тепер стоптують п'яти на сходах будинку через непрацюючий ліфт. Обслуговуюча організація відключила будівлю від постачання комунальної електроенергії. Детальніше про це розкаже моя колега Ангеліна Олійник. Попередження про відключення комунальної електроенергії змусило мешканців цього будинку хвилюватися. Ще у 2014 році жителі відмовились від послуг, які надавала обслуговуюча організація «Рубін», та створили власне ОСББ. Ну, нас обслуговував ПП «Рубін». Ми від нього відмовилися, зате він нам відключив комунальну та ліфтову електроенергію. Вже з 9.01 спочатку був відключений ліфт. Він хоче, щоб він повністю нас обслуговував, повністю взяв наш будинок на обслуговування. Голова ОСББ каже, братимуть участь у програмі 70 на 30 та запевняє, будь-які благання відтермінувати дату припинення постачання комунальної електроенергії були марними. Тож мешканці вимушені стоптувати п'яти на кожній сходинці їх будинку. Коли жінка піднімає і тащить двох дітей, і ще й собаку, це не дуже удобно, плюс к тому же світа нету взагалі. Держати фонарик в руці, держати дитину і ще спотикатися, не спотикатися, а цепляться. Ще ж люди теж ходять, теж діти, мамочки ходять. Люди запевняють, раніше ті гроші, які платили за обслуговування ЖЕКу, на їх будинок не витрачалися. И изначально мы работали с Рубином, он у нас был как представитель ЖЭКа, мы с ними работали. Но когда уже дошло до точки, что уже деньги платим и ничего от этого ЖЭКа не имеем, тут, слава богу, ОСББ. Я как гляну, когда поднимаются с детками, с сумками или с палочками, сердце кровью обливается. Ліфт так і не запрацював, а без ліхтарика у будинку суцільна темрява. Підніматися чи спускатися доводиться навпомацки. Я перепрошую, а вам на який поверх? На шостий. І як ви піднімаєтесь? Ну, це ж так і піднімаюся. І сумками з пакетами? Пройшла, з сумками стала, покурила, пішла далі, обратно. А що робити? Біле дня, щоб попасти у замок, я так не попаду. От я виключаю, я не попадаю, мені треба на ощупь там або що. Тому ношу з собою фонарик, щоб відкрити двері і зайти в квартиру. Тож тепер навіть для покращення стану будинку доводиться докладати чимало зусиль. Я вбираю в домі. От, кожне утро на 9 етаж, 9 опускатися, підніматися з відром води, помітємо на 5 етаж, на 5 етаж піднятися, набрати води, опуститися, помити, опять піднятися. Ноги теж болі. А на 9 етаж. Кожен день. Дуже тяжело. Аби з'ясувати детальніше, у чому ж справа, ми пішли до ЖЕКу. Про цю проблему там знають. Проте змінювати нічого не збираються. На будинку немає приладу обліку комунальної електроенергії. Та закінчився термін тимчасового договору ОСББ із обслуговуючою організацією. Директор ЖЕКу пояснює, що єдиний варіант – це щонайменше встановити прилад обліку. Ангеліна Олійник, Олександр Сокол, новини СТС.